В Україні новий прем'єр-міністр. Верховна Рада прийняла заяву про відставку Арсенія Яценюка та призначила головою уряду Володимира Гройсмана. Його кандидатуру запропонувала новостворена коаліція і подав до парламенту президент України Петро Порошенко. За рішення проголосували 257 народних депутатів. Тож прогнози щодо прем'єрства Гройсмана далі у ексклюзивному інтерв'ю з викладачем та експертом Інституту політичної освіти Олександром Солонтай. Володимир Гройсман – це наш колишній мер. Ми його знаємо як дуже крутого керівника, лідера. Він реально привів нашу Вінницю до європейського такого рівня, чому свідчить і результат дослідження Міжнародного республіканського інституту США. Ми найкомфортніше місто. Чи може Гройсман так до такого ж привести Україну? Хочеться на це сподіватися. З приводу взагалі ситуації, пов'язаної з успіхами в мера Гройсмана у Вінниці і з переходом на українську політику, то цей перехід уже відбувся. Тобто ця вже історія не пов'язана так прямо, як була пов'язана раніше. Тобто колись, будучи одним із найбільш пізнаваних і успішних мерів Вінниці, він отримав пост віце-прем'єра. Після цього посту віце-прем'єра він отримав вже пост спікера. А зараз він отримує пост прем'єр-міністра не з поста віце-прем'єра і не з поста так спікера, а як з поста лідера, фактично одного з облич президентської сили. І за цим стоїть не так вінницькі успіхи в мерії, як вирішення порошенківської команди мати свого прем'єр-міністра. Йде ротація. Тобто Народний фронт відступає керівництво парламенту, а Порошенко відступає відповідальність за роботу уряду. Грубо кажучи, стає зрозуміло, що якщо не зробити цієї заміни, то під укос піде всі українські політики. Тобто вони беруться за цю ділянку роботи, розуміючи, що вони, якщо не справляться, так само підуть. Ну, підуть геть, підуть всі. І це не тільки Порошенко піде. Тоді підуть всі нардепи, Гройсман, Порошенко, Яценюк, спікер. Тобто відбудеться повна тотальна перезагрузка. Ну, така об'єктивність демократії. Або справляються, або підуть геть усі. І на даний момент вони роблять цю перестановку, щоб показати, що вони можуть справитися. У порошенківської команди було два варіанти. Варіант того, щоб піти на позачергові парламентські вибори і після виборів вже зробити інший уряд. Або варіант інший – піднатужитися силами в цьому парламенті, знайти на скрипти голоси, але таки зробити перезагрузку в цьому парламенті, не ходячи на позачергові парламентські вибори. Нідерландський референдум тільки допоміг другому варіанту. Бо стало зрозуміло, що виборці наші по голівці не погладять і по попі добре надають не тільки Народному фронту, але й багато втратить блок Петра Порошенка. І розуміючи це, і розуміючи свою спільну відповідальність, вони зрозуміли, що краще продемонструвати, так і зараз, другу хвилю відповідальності і роботи, але, тим не менше, зберегти ті напрацювання, які вони вже мають. Це означає для нас що? Що якщо все це буде успішно, то 17-го року наступного року теж не буде виборів. Но якщо це буде неуспішно, то наступного року у нас можуть чекати і позачергові парламентські, і позачергові президентські вибори. Тому що тоді народ скаже, ну дивіться, ви вже і так попробували, вже по-різному попробували, результату немає, тому йдіть всі геть. І навпаки буде, якщо вони призведуть до успіхів в економічній сфері, в першу чергу економіка, оце головне. Якщо в цій сфері будуть досягнення, то навіть інші можуть провали або недопрацювання там у сфері судочинства, верховенства права, реформи там парламенту, політичної системи, виборці можуть на це закрити. Тимчасово очі. Це може тимчасово закрити. І тоді 17-го року виборів не буде. Чи це добре, чи погано, якщо у нас будуть економічні досягнення, але не буде виборів? Ну, я думаю, краще так, ніж коли у нас вибори із-за того, що всі не справилися, і треба знайти інше. У нас то особливого резерву то немає. Так, більшість депутатів в Верховній Раді Гройсмана підтримують, але не завжди підтримують його антикризову програму. Чому саме, на вашу думку? І, в принципі, тут він називає і залучення інвестицій, і подолання безробіття, і знову ж повертається до судової реформи. Чи є в ньому, в його реформах, цих щось новеньке для України, що може насправді змінити країну?
Ну, звичайно. Йому буде простіше працювати з урядом? Ну, звичайно. Він бере, кожен прем'єр-міністр бере до складу ту команду, якій він довіряє, з якою він може працювати, на яку він може перекладати відповідальність. Це нормальний процес. Просто це не ті очікування, які мало наше суспільство. Суспільство мало очікування того, щоб міністри були міністрами-технократами, тимчасовими спеціалістами, людьми, які не мали політичного досвіду до, не матимуть після, ідуть виключно робити реформу, ледь не такі ідеальні політики, управлінці, менеджери, но не політики, но з політичним досвідом. Ну, не згодні наші депутати в парламенті на таку конфігурацію. От, вони ще не зробили реформу навіть самого парламенту і уряду, а ми вже хочемо, щоб в цей нереформований парламент і уряд ми привели нову якість української політики. Суспільство тут значно далі пішло, ніж самі політики. Вони не згодні міняти принципи, правила, основи того, яким чином діє українська теперішня політична система. Мабуть, це питання майбутнього.